Літо ще не встигло початися, а на пляжах Одеси вже заборонили купання. Все через нещодавні рясні дощі, які змили в море бруд з міських вулиць. Фахівці взяли проби морської прибережної води у понад десятку місць і виявили, що вона геть забруднена. Тож туристів, які приїхали відпочивати до Одеси, просять у морі не купатися. Щоправда, і погода у південній Пальмірі дотепер, треба сказати, не літня. Температура морської води трохи вища за 10 градусів. І ще до заборони зайти у море наважувалися один.